вуличний художник Джей Ар створив для Лувру інсталяцію на честь 30-річчя знаменитої скляної піраміди. Над величезним колажем площею 17 тисяч квадратних метрів автор і 400 волонтерів працювали 4 дні. Колаж створював ілюзію, що скляна піраміда у дворі Лувру йде вниз у кар'єр білого каменю. Оптична ілюзія проіснувала лише кілька годин. Паперова інсталяція чіплялася на підошви численних відвідувачів, поки зовсім не зникла. Мистецтво ефемерне, як і саме життя.